і в городі, на уровні города і області, це ні від кого не зависить. Але це зависит... дискримінація інвалідів. Закон діє, закон в силі. Ну, хорошо. Як нам заставити кого-то прийняти участь? Ну, от скажіть, ви є начальник соціального захисту. Як я можу заставити производителя? Давайте прийдемо до якогось логічного рішення. Як бути інвалідом у місті Мукачеві? У нас в місті є організація, яка має такі автобуси. Тобто у нас є один путь офіційний. Ми його будемо тримати. Ми проведемо ще один тендер в наступному році. В цьому ми його не проведемо тільки по одній причині. Для проведення для повного зверніться до тієї організації, що місто не має автобус для інвалідів, котрі навіть не відносяться до організації, ні до якої не входять ні в яку організацію. Значить, допоможіть нам, або давайте зробимо з вами графік. Мінськ це Білорусія. Вона поставляє автобуси конкретно в Київ. Так. И он мне завтра утром перезвонит, последняя цена с пандусом, которая он звонит скажешь, в Минск. Скажешь, мы такую цену вложим в программу. Я последнее это хотел сказать. Ну.